Вітаю глядачів телеканалу «Рада», в ефірі програма «Власний погляд». Як Україна готується до виборів, ми запитаємо в Олександра Чорненка, голови правління Комітету виборців України. Я вітаю вас в нашій студії. І, власне, хотілося б, щоб ви проаналізували хід підготовки і, напевно, десь в порівнянні з минулими виборами. Як, власне, відбувається підготовка до виборів? Ну, дуже складно порівнювати з попередніми виборами, тому що в нас вибори принципово інакші. У нас вже 10 років не проводилися вибори за змішаною виборчою системою. Бо якщо минулі парламентські виборчі кампанії брали участь лише партії, і їх там було не так багато, то сьогодні ми маємо 225 округів, не рахуючи партій. І в кожному з цих округів є своя історія, десь є менше кандидатів, десь є кілька десятків кандидатів. Відповідно, нове законодавство, тому ці вибори, вони дають нові проблеми, наприклад, ті, яких ми не мали на попередніх виборах. І це вже стало ясно під час формування окружних комісій, коли не зовсім, скажімо так, хоча без порушень закону, але не зовсім логічно ЦВК провело жеребкування. Це стосується ведення агітації. Якщо, повторюся, раніше агітували лише партії, то сьогодні в кожному окрузі є по кілька потужних мажоритарників, які ведуть і зовнішню агітацію, які зустрічаються з виборцями, які, що гріха таїти, дуже часто займаються підкупом виборців. І ми такі факти фіксуємо. Тому, скажімо так, ця кампанія більш інтенсивна, більш динамічна. Дуже багато речей, на які потрібно звертати увагу. І відповідно, більше інформації про якісь зловживання і порушення саме за рахунок мажоритарів. Якщо говорити за нову схему цих виборів, власне, чи знають громадяни, чи готові громадяни голосувати за новими правилами? Оскільки особливо в сільській місцевості громадяни навіть не всі знають, не всі поінформовані про те, що їм голосувати доведеться за двома бюлетенями, за партійним і за окрему людину. Тобто, от саме на аналіз такої інформації, як люди реагують? Ну, не так довго. Давно Фонд демократичної ініціативи провів опитування, і дійсно з'ясувалося, що четверть громадян навіть не знають, що в нас змішана система. Але, ну, я думаю, в принципі, такі просвітницькі кампанії зараз будуть. Ну, і вже прийшовши на дільницю, отримавши два бюлетеня, ну, громадяни все-таки зрозуміють. Більшість знає, але дійсно треба пояснювати, особливо в віддалених частинах. І багато в чому має цю роз'яснювальну роботу на себе взяти влада, по тому, які будуть вибори, де проголосувати, скільки бюлетенів буде на цих виборах. Десь вона це робить, десь не дуже, але, ну, до виборів є ще час, щоб це пояснити. Які ризики можуть бути з цим пов'язані? Тобто, прийшовши, якщо з партією більш-менш люди можуть визначитись, то з кандидатом окремою людиною, представником свого округу, напевно, буде складніше. Тобто, десь можна сподіватися, що голосування будуть відбуватися, скажімо, нелогічно, необдумано, тобто будуть підказувати, за кого голосувати. От, можливо, порушення в цьому напрямку можуть бути саме в зв'язку з тим, що громадяни можуть не знати, як їм голосувати насправді. Скажімо так, підказувати, за кого голосувати в день виборів заборонено, це порушення, на яке треба реагувати. Я думаю, не напряму, а десь неофіційно. Думаю, то так не буде. Все-таки, думаю, до виборів з'ясують виборці, які прийдуть. Все-таки, ну, скажімо так, кандидати-мажоритарники дуже активно присутні в їхньому житті через зовнішню рекламу, через там газети, листівки, які їм кидають у поштові скриньки. Тому десь вони на слуху. Я думаю, що не буде такого, що прийде людина, хоча, звичайно, це не виключається, яка навіть не знає, який кандидат у них балотується. Вона там не може знати, хто є хто, але принаймні якісь прізвища, обличчя, і тим більше на дільницях будуть інформаційні плакати про кожного кандидата. У виборця буде час, якщо він не визначився, принаймні почитати біографію, подивитись на фотографію і прийняти цей вибір. Я, ну, тут великих проблем не очікую. І ми зараз записуємося щодня з 10 до 11 голоси наших виборців, тобто їхні питання, наших глядачів, їхні питання до вас. Вони ж виборці. І вони виборці в тому числі, тобто оговорка дійсно сталася. І ми хотіли б зараз дати вам послухати, які питання ставлять наші глядачі. Давайте надамо ефір саме нашим глядачам. Василь Київ, Анатолій Трохимович, до пана Черненка таке запитання. Чи не варто було б Комітету виборців України і об'єднати зусилля із іншими громадськими об'єднаннями для того, щоб підняти громадський рівень виборця до такого рівня, щоб він не сприяв корупції, не був би, як би сказати, учасником цієї страшної схеми і не надавав би
послуги і не сприяв би проходженню у Верховну Раду таких яскравих, таких виразних корупціонерів, які потім будуть реалізувати свій корупційний досвід уже на вищому державному рівні, що є пагубним для розвитку України. Що може сказати з цього приводу пан Черненко? Дякую за відповідь. Дякую за питання. Дійсно, ми працюємо не самі, ми працюємо в співпраці з іншими громадськими організаціями. Комітет виборців є співзасновником руху «Чесно», який, власне, і займається тим, щоб пояснити громадянам, проаналізувати більшість кандидатів на відповідність певним критеріям. І причетність до корупційних дій в минулому є одним із таких критеріїв. Тому ми доносимо свою інформацію про людей, що от та людина в минулому робила певні речі. Ми намагаємося боротися з корупцією на виборах, в першу чергу з підкупом на виборцях, теж через просвіту. Ми вже випустили низку буклетів за те, щоб виборці не продавали свій голос. Зараз в кількох регіонах є можливість встановити, і нам рекламщики дають площі безкоштовно для бігбордів, де би ми закликали людей не продавати свій голос. Ця проблема є дуже велика. Ну, в силу своїх можливостей, вони в нас не безмежні. Ми намагаємося робити про те, що казав глядач, достукатися до кожного виборця, щоб він не продавав свій голос і не обирав свідомо. Тобто ми за цього глянцю рекламних плакатів, цей глянець хочемо зірвати і розказати виборцям, хто ці люди насправді. Добре, і наступне питання. Алло, доброго дня. Мене звуть Андрій, я з Чернівців. Цікавить таке питання. Якщо в мене прописка в Чернівецькій області, а живу я і працюю, наприклад, у Києві зараз, яким чином мені проголосувати тут в Києві, щоб не їхати додому у день виборів? То розкажіть всю схему, яку потрібно пройти. Дякую за відповідь. Ну, схема дуже проста, хоча й неоднозначна. Законодавство про державний реєстр виборців передбачає тимчасову зміну місця голосування. Ви маєте звернутися в орган ведення реєстру за або вашим місцем, де ви хочете проголосувати, або за тим місцем, де ви зараз є в списках. В Чернівецькій, так розумію, тобто області. Особисто потрібно їхати? Особисто йти, можна тут в Києві піти, якщо ви знаєте дільницю, на якої буде проголосувати. Іти в орган ведення реєстру, він, як правило, знаходиться при державних адміністраціях районних. Тобто йти в районну державну адміністрацію, питати, де орган ведення реєстру, і писати відповідну заяву, що ви ходите такий-то, такий-то, значитесь там, день голосування, ви хочете змінити тимчасове місце голосування. Це перевірять вашу інформацію, там, де ви є, ви списки зникнете і з'явитесь на тій дільниці, яку ви вкажете. Тобто це робиться, але тут теж є проблема. Тобто дійсно закон таким громадянам дозволяє це робити і це потрібно робити. Але тут знов це стає об'єктом технології. Коли ми бачимо, що деякі кандидати, багатьох своїх підлеглих або там студентів знімають з тих адрес, де вони голосують, з інших регіонів, і всіх везуть на той округ, де балотується цей кандидат. І така ніби демократична ліберальна норма, яка дозволяє людям проголосувати, у нас зараз починає застосовуватися як елемент виборчих технологій. Пане Олександре, хотілося почути конкретну пораду нашому глядачу, який телефонував. От в Києві куди можна звернутися? В той район, де він хоче проголосувати, вибрати якусь дільницю, і піти в районний того району орган ведення реєстру виборців, який знаходиться, як правило, завжди в приміщеннях районних адміністрацій. Тобто вибираєте той район, де ви хочете голосувати, йдете в районну адміністрацію, шукаєте орган ведення реєстру і міняєте свою виборчу адресу. Продовження цієї теми, давайте послухаємо ще одне запитання. Добрий день, це Світлана з Ірпеня. У мене таке питання. От я хочу дізнатися, чи законно це. У нас в Ірпені змушують студентів привозити своїх батьків, аби вони зареєструвалися для голосування на нашій дільниці і проголосували за одного із кандидатів у депутати. Як таке може бути? Ну, дякую. Це якраз те, про що я казав перед тим. Коли це норма, це формально це законно, тому що людина може змінити в день виборів своє місце тимчасового голосування. Інша справа, якщо це робиться під тиском, під певними залякуваннями, тут, звичайно, є порушення закону, але, скажімо, ніхто там, якщо виборець сам добровільно на це йде, очевидно, будучи інструментом технології, це вже видно, не можна заборонити виборцю це робити. Тому
такий, на жаль, у нас закон. Наскільки масово от саме от такі схеми працюють сьогодні в Україні? Чи вони поки що працюють лише в окремих місцях? Поки що ми говоримо там про 2-3 округи, але до виборів ще час, і в нас є непідтверджена інформація, що такі міграції тих політичних туристів готуються ще в кількох округах. Оцінити зараз масовість дуже важко. Тобто, ліквідувавши відкріпні талони, ми зробили... Ми повернулися до їх фактичних прототипів. Тільки це робиться не з талоном відкріпним, який дають виборцю, це робиться в електронній системі реєстру виборців, коли людину з одного перекидують дільниці на іншу. Тобто, в неї залишається один голос, фактично два, за партію і за кандидата. Вона не може проголосувати на кількох дільницях одночасно, але вона буде голосувати не на своїй дільниці, а на тій, куди кандидат-мажоритарник її привезе. Хотілося ще б згадати і виборчі дільниці, її формування і, власне, їхню роботу. От я знаю, що ви щойно повернулися з поїздки регіонами України. От, власне, які порушення саме в цій системі ви виявили? Тут поки що рано говорити про формування дільничних виборчих комісій. Вони лише в кінці вересня будуть сформовані, до 26 вересня. Але сьогодні вже сформовані окружні виборчі комісії, і вони працюють. Вже більш-менш вони нормально запрацювали, але на першому етапі було дуже важко. Чому? Тому що закон каже, що ЦВК має провести жеребкування між партіями, які подали своїх людей в комісії, тому що комісії не резинові. Але закон не говорить про порядок цього жеребкування. Відповідно, ЦВК проводило жеребкування не по кожній комісії, а по всім партіям, які подали представники в комісії. Що в нас вийшло? У нас вийшло, що партії, які висунули хоча б одного кандидата в одному окрузі, а подали своїх представників у всі комісії по Україні, отримали право. А партії, які навіть зареєстрували виборчі списки, крім мажоритарників, такого права не отримали. Це, знову ж, все в межах закону, але недосконалість закону це допустила. Тому люди дуже часто в комісії попадали випадкові від цих партій, незнайомих. Люди, які не приходили на засідання, люди, як, наприклад, одна партія подала своїх представників у всі комісії по Україні, але всі вони проживають в Криму. Тобто ясно, що ніхто. І комісії, відповідно, почали працювати з запізненням, часто не було кворуму, там не були професійні люди. Сьогодні вже відбулася низка замін, на деяких округах до половини членів окружних комісій партії замінили, прийшли люди більш-менш професійні. Хоча, очевидно, і більш політично заангажовані. Ну і комісії вже почали свою роботу, хай з запізненням, але сьогодні вони більш-менш справляються. Але як відбуваються оці заміни? Кажуть, що, власне, і там працюють грошові схеми, безперечно. Тобто місця в комісіях продаються? Партія, яка отримала право представляти людей в комісії і туди надіслала таких підставних, можна сказати, осіб, говорить до інших партій, я його заміню на вашого, а це буде коштувати стільки-то. Називались там до 10 тисяч доларів за члена комісії. І, відповідно, інші партії, які не потрапили в комісію, або потрапили, але ще хочуть представників комісії, або кандидати-мажоритарщики, які взагалі в окружних не представлені по закону, вони торгувалися з цими партіями-щасливчиками, і ті просто продавали свої квоти в комісіях. Які суми ходять? Ну, я ж казав, називали за рядового члена комісії 10 тисяч доларів, це якщо в одній комісії, якщо оптом там в кілька комісій, це 7 тисяч доларів, а за керівників комісії, голів, заступників, секретарів, суми найбільші. Які ризики з цим пов'язані? І можна сказати, що, власне, більшість таких представників виборчої комісії – це технічні? Ну, були технічні, а зараз вони замінені на представників інших партій. Формально вони йдуть від тих партій технічних, але насправді працювати будуть на іншу партію, на іншого кандидата. І це призвело до того, що в комісіях в нас немає балансу. Формально представлені різні партії, на практиці там більшість комісій отримують ті або інші політичні сили в залежності від того, як вони спрацювали з перекупкою цих членів, цих місць в комісіях. Я думаю, що тем для розмов у нас ще досить багато. На жаль, ефір не безмежний, ми змушені завершувати. Дякую вам за участь у нашій програмі, за те, що прийшли. Я думаю, своїми враженнями від ходу виборчої кампанії ви ще з нами поділитесь. Глядачам нагадую, що гостем програми «Власний погляд» був Олександр Черненко, голова правління Комітету виборців України. Дякую всім за увагу. Телефонуйте до парламентського телеканалу «Рада» і залишайте свої запитання. Залишайтесь і разом з парламентським телеканалом, адже ми робимо політику зрозумілою.